Формадол – таблетки від головного болю. На чоловічій кухні понеділкова канапка сьогодні буде, і вона буде і урочиста, і на смак дещо казкова. Ну і привід сьогодні який, ха-ха-ха. Сьогодні одразу дві зірки святкують свій день народження. Це 58 років виповнюється британській письменниці Джоан Роулінг, авторці мамусі Гаррі Поттера. І 43 роки її найвідомішому персонажеві Гаррі Поттеру. І зараз Людмилі Барбір, яка є адепткою цієї казки, цієї саги казкової, тому що вона і читала зі своїм сином, і книжки про Гаррі Поттера, що тільки там немає. Розкажи більше. Ой, дійсно, я дуже люблю фільми Гаррі Поттера. Якщо ви теж любите, долучайтеся. Говоріть про які сцени найбільше вам подобаються, в якісь елементи. Ну, з такої нагоди ми вирішили приготувати дуже просту, але дуже смачну страву. Понеділкову канапку називають в стилі Гаррі Поттера. З нею впораються навіть магли. Хто це пояснив? Магли. Магли – це не чарівники, а ми з вами прості люди. Магли? Ось так. Вони, так? Да? Ну, і саме, ні, це чарівник, здрасті, Рон був. Я ж тебе не А магли – це люди, кажу, магли – це люди, не чарівники. Ну, власне. Тобто я магл теж. Ти магл і я маглка. Всі ми магли. Саме цю страву, цю канапку з солониною взяв в історії про Гаррі Поттера перший фільм «Філософський камінь» у потяг в Хогвартс взяв Рон Візлі. Він ще йому цей бутерброд, цю канапку приготувала мама. Але він бідкався, що вона поклала лише одну солонину в бутерброд і жодної приправи, ніякого соусу там не було. Але ми виправляємо цю ситуацію. Ми виправляємо ситуацію, друзі. І зараз робимо цей казковий сендвіч, який дуже полюбляв, да? Твій герой Гаррі Поттер. Рон Візлі. Рон Візлі. Ну, я ж думаю, що і Гаррі Поттер під'їдав на паузах. Так. Ну, вони тоді накупили багато солодощів, він не їли цей бутерброд. Ну, будуть тепер їсти. Я думаю, що на наступній сазі або в наступній серії. Дивіться, у нас тостовий хлібчик є, ну, з висівками бажано. Так? На один з них я намащую сирну таку суміш, таку намазку, а на інший, отут у нас є комбінація майонезу, тільки небагато, майонезу, сметани, трошки чесничку і зелень. Ось, у мене основа підготовлена. А тепер, друзі, що ми робимо? Беремо солонинку. Ну, дивіться, солонина – це таке м'ясний продукт. Його отримують шляхом тривалого витримування в кухонній солі або в солоному розчині. При цьому м'ясо виходить дуже ніжним і ароматним. Так, зараз. Тобі товстенько чи тоненько? Ну, так, середньо. Отак нормально. Отако, да? Ну, це десь приблизно пів сантиметри. На ось таку канапку. Дивіться, бо у нас всього по пів сантиметри. Я маю на увазі інгредієнти. Так, друзі, так, сюди поклали. Так, друзі, беремо у нас томат. Томат теж у нас піде ось такою, завширшки, ось так от буде. Так, рецептку на екрані покажіть, колеги, будь ласка. Далі беремо трошечки свіжого огірка. Теж буде сюди. Гарно. Я думаю, що настільки тоненько огірок треба нарізати. Він дасть аромат і хрумкість, тому що у нас помідорка свою справу зробить. Ось так от, дивіться. Я думаю, от так от навскіз ми покладемо, так? От. І зверху отак от накриваємо іншою скибочкою нашого тостового хліба. А далі, що ми робимо? Ми далі або в духовку, приблизно на 20 хвилин. Єдине, що я забув. Сир. Зараз сир. О, отак от, диви. Ану, Олєшка, покажи. Ну, вже покажемо, да. Сир отак кладемо, а вже потім так накриваємо все решта. Ну, нічого, не забув. Головне, що зараз забув перед термічною обробкою. І далі або в духовку до розплавлення сиру, або ось такий класний девайс. Сюди, я думаю, 2 хвилинки. Нас буде достатньо. Трошечки притиснули гарненько, щоб всі інгредієнти у нас вже стали або теплими, або гарячими. І чекаємо на диво! Чекаємо.
з 28 серпня. Суспільно-корисний проєкт на 1+1 Україна. Ми розкажемо нові історії реальних людей. Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія. Ми дуже просимо чоловіком про допомогу. Щоб розібратися у резонансних справах. Христина не могла відкрити двері. Він дійсно міг приперти двері палицею. Перетворити проблеми на план дій. Ми повинні від проєкту звернутися до Генеральної прокуратури. Повідомити соцслужби. Допомогти, шукати вихід, битися за правду. Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама. Задля зміни країни на краще. Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань. Суспільно-корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.